Зупинити неінфекційну епідемію. Щороку напередодні Всесвітнього дня боротьби з діабетом прикарпатські лікарі оголошують медичну мобілізацію. Лише в області нині налічується 42,5 тисячі хворих на цукрову недугу. І їх кількість постійно зростає. Та найстрашніше те, кажуть ендокринологи, що чимало людей живуть із цією хворобою і навіть про неї не здогадуються. Багато людей не знають про те, що вони хворіють на цукровий діабет. І потрібно обов'язково виявляти на ранніх стадіях для того, щоб не лікувати вже важкі ускладнення. Хто вірогідно може захворіти на цукровий діабет? Фактори ризику цукрового діабету – це є всі люди старше 45 років, це є люди з надмірною вагою, це жінки з полікістозом яєників, це є люди, у яких родичі хворіють на цукровий діабет, це є обтяжена спадковість і люди з гіпертонічною хворобою, з ісемічною хворобою серця. Щорічно список недужих поповнюють і діти. На Прикарпатті малюків із цукровим діабетом налічується уже понад 300. Тож медики закликають батьків уважніше ставитися до здоров'я своєї малечі і за перших ознак хвороби одразу звертатися до лікаря. Коли батьки побачать, що дитина багато п'є, часто мочиться, коли дитина худне, бо для нашого діабету характерно, що дітки наші втрачають вазі, і стає ослаблена, появляється сунливість, дитина не хоче гратися, то перш за все, що треба зробити, звернутися в будь-який медичний заклад області і провести визначення рівня цукру в крові. Із обстеженням пацієнтів, зазначають медики, нині проблем немає, а от з лікуванням ситуація дещо інша. Якщо інсуліном хворі забезпечується 100% за кошти держбюджету, то фінансування на таблетовані цукрознижуючі препарати суттєво шкодолягає. По статистиці це від 15 до 20% від потреб, тому що ці кошти закладені в місцевих бюджетах і тільки по мірі надходження цих коштів і видатків можна забезпечити цих пацієнтів і більше. Лікарі виписують безкоштовні рецепти малозабезпеченим пенсіонерам, інвалідам. Кваліфіковану допомогу прикарпатським пацієнтам надають лікарі-ендокринологи. 30 кабінетів розташовані у всіх районних центрах області. А у спеціальних школах самоконтролю, які діють при стаціонарних відділеннях, пацієнтів навчають, як правильно жити з хворобою. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал 402.